як зараз прийнято, вітаю вас. Вчора деякі ЗМІ з'явилась інформація щодо заяви губернатора Одеської області про свої звільнення. Голова Одеської ОДА перед вами, він ніяких заяв не писав, писати не планував. Було б дуже дивно та нечесно перед громадою Одещини, чи вчора говорити про наші проекти, проекти в інфраструктурі, проекти в медицині, проекти в освіті, будемо написати заяву. Але сьогодні, десь там пару годин тому, на сайті президента України з'явився указ щодо мого відсторонення від посади. Такий дуже дивний документ, який, на моє переконання, на переконання всіх юристів, мабуть, будь-якого навіть студента, який навчається на юриста, не має нічого спільного з законодавством України, і просто він вийшов за повноваження президента, записані в Конституції. Тепер щодо ситуації, щодо чуток і причина на святкових зв'язків. З 1 березня у нас відбувся перший тур виборів. Я дуже пишаюся, що як у всій країні, так і в Одеській області, зокрема, він відбувся вільно, чесно, він відбувся без жодного тиску, він відбувся без застосування адміністративного ресурсу. Він відбувся без підкупу. Це був вільний вибір людей, які голосували розумом, серцем, і вони обирали ту людину, яку вони вважають за потрібну. Чи подобається це комусь, чи не подобається, але саме це є фундаментальними речами будь-якої європейської держави. Саме це є фундаментальними речами для нашої країни. Для нашої України. Я впевнений, що другий тур вибори пройде так само, вільно, демократично і без застосування адмінресурсу, тиску і підкупу. Готові відповісти на ваше питання? Дмитрій, будьте добрі, тому що повноваження президента країни визначені в Конституції. Там є чітко, що він може робити, що він не може робити. Про що він може робити, в тому числі з головами обласних державних адміністрацій. Він може їх призначати, він може їх звільняти за поданням кабінету міністрів. Наступне. Два запитання. По-перше, про що ви говорили? Ой, извините, пожалуйста. В мене два питання. Питання перше. Якщо ви прийміться, за кого ви проголосували, і зразу друге питання. Ваш рідник і довірне лицо Олег Хомяк, 3 апреля, якщо не ошибаюсь, він ввів пост в Фейсбуке, в якому звонив команду Порошенка з командою Януковича, я все даже позволю читати. Навіть якщо Порошенка виявили, то слово був клінічний, не тільки до нього. Ну, як ви прокоментували, чому ваш рідник не вірить в Порошенка? Мій радний Хомяк, він може вам після того, як я закінчу, я впевнений, що він з вами залюбки поспілкується. Щодо мого вибору, як голосував я вважаю, що це дуже особисті речі кожної людини. Більш того, можу вам відкрити таємницю, коли мене питали, в тому числі люди, з якими зі мною працюють, мої публічні помічники, мої радники, як я вважаю, за кого треба голосувати. Я їм завжди говорив, обирайте самостійно. Це ваш вибір. Я не хочу жодним чином на вас тиснути. Бо якщо ти обираєш або під тиском, або за підкупом, це вже не твій вибір. Ти вибираєш не своє майбутнє, не своїх дітей, а тих людей, які до тебе тиснули або підкупали. Тому. А в коментарі по поводу? Будь ласка, Міш. Михайло Штейфер, Радіо Свободне. Два питання. По-перше, про що ви говорили з президентом в п'ятницю, коли він приїжджав до Одеської області? Чи не поставало питання про ваше відсторонення? І по-друге, як ви можете пояснити те, що документ, про який ви кажете на сайті президента, він датований 6 квітня? Дійсно, про це повідомляли ЗМІ, але сьогодні він датований 6 квітня, це субота. Мені була пропозиція написати заяву. Я відмовився і пропозиції, бо в мене не існує власного бажання писати заяву.
А щодо документу, який з'явився 6 квітня, ну це 100% не до мене, я не маю відношення до сайту президента. 1+1, Антон, ще можна питання. Як ви вважаєте, чому все ж таки от на, ну, в основному на півдні Одещини такі не стоять запитання щодо чинного президента? Мене навіть здивував Гринійський, Болградський район, де на першому місці взагалі проросійський кандидат. Як ви до себе бачите? Ну, дивіться, ми ж обирали президента, і кожна людина, яка для себе робила вибір, вона робила на основі того, що вона думає, як вона вважає, за случай іншої людини. Ну, мабуть, люди, які живуть там, які живуть на півдні Одеської області, які живуть в різних інших регіонах нашої країни, треба подивитися, як вони голосували. Треба, якщо буде така думка у когось, треба запитати, поспілкуватися з людьми, чому саме вони так голосують. Є певні речі, на основі яких вони робили вибір. Але я ще раз наголошую, неважливо, який вибір вони зробили. Важливе те, що вони зробили його вільно. Головне це, я не знаю, як для всіх вас впевнений, що ви всі мене тут підтримуєте. Що це фундаментальна річ. Це найважливіше. Чесні, прозорі, демократичні вибори. Які наступні дії ваші подальші? Тобто, ну, є певний тиск, в тому числі документ такий, психологічний. Як ви будете далі діяти? Я дуже сильно люблю, повірте мені. Усі, будь ласка. Скажіть, як ви думаєте, яка може бути дальніша реакція зі сторони президента? І, не знаю, не опасається, якщо вийшло, якісь правоохоронні органи можуть підключитися, оскільки якийсь конфлікт все-таки існує? І яке ви дальніше розвиття, по вашому мнению? Я знаю, що в думках Петра Порошенка щодо конфлікту, щодо тиску, але ще раз хочу наголосити. Я дуже сильна людина, і я здатен витримувати будь-який тиск. Щоб потім не було ніяких розмов. У мене все нормально з моїм здоров'ям, слава Богу. Я не хворію, я не вживаю різні речі, ну, щоб потім не було там що тут, і все решта можемо подумати. Репортер, будь ласка. Почекайте, будь ласка, репортер. З'явилася також інформація, що виконуючи обов'язки Сергій Паращенко, якщо він захоче зайняти подачі дії, ви спрацюєте якось з Сергієм Паращенком? Він був першим заступником? Ну, він є зараз першим заступником голови Одеської обласної державної адміністрації. Я ще раз наголошую, коли ми кажемо про, у нас же ж є чітко записано в Конституції, що будь-який посадовець державного служба має діяти виключно в межах та спосіб, встановлений Конституцією та законом України. А якщо завтра з'явиться указ Степанову кудись видвинутися і закупити територію, це що, я ставив, пішов територію закупувати? Ну, просто треба подивитися на ці документи, більше нічого робити не треба. Я як виконував обов'язки, так і планую далі продовжувати. Сьомий канал, будь ласка. Можна уточнення? Якщо я правильно зрозумів, то поки не з'явиться наказ Кабміна, ви не підете, так? Я правильно розумію? У нас немає такої форми, як наказ. Ну, поки Кабінет міністрів не прийме рішення. Голови або призначення голови обласної державної адміністрації, яке записано в Конституції, що призначає та звільняє голів обласної державної адміністрації президент України за поданням Кабінету міністрів України. Правильно. Добрий день. Думська ТВ, Валентин Жулін, чи пов'язуєте ви указ президента та пропозицію написати заяву з низькими рейтингами, саме, як повідомлено було раніше людьми? Як можете це прокоментувати? Ну, я не знаю, чим керувалися люди, які готували, і людина, яка його підписувала, яка саме в нього була мотивація. А може і ця мотивація. Але я ще раз хочу наголосити, що головне – це вільний вибір. І неважливо, як люди проголосували. Це немає, ну, це неможливо, це неможливо. У нас останні два питання, будь ласка, я така. Пропозицію до відставки з тим, що є чутки, наче коли ви А чого це чутки? Я завжди наголошував, що ми з Ігорем Палицем дуже добрі друзі, які 15 років вже дружили.
я це не було для цього не робив таємницю. Якщо в нас почали керуватися при виконанні своїх повноважень чутками і стосунками однієї людини з іншою людиною, вибачте мене, це катастрофа. Це просто катастрофа. І ще питання з того, що це було ваше рішення? Щодо призначення першого заступника? Ну, звичайно, я подавав відповідні документи, це було моє. А ви знали, стосовно, ну, бурочки, що його не розвиваючи, якщо є чутки або є якісь звинувачення, це ж є відповідно компетентні органи, які повинні це розслідувати далі, щоб доводити або спростовувати. Друзі, останнє питання Радіо Свобода і завершуємо. Ви говорите, що вам запропонували написати заяву про звільнення ще в п'ятницю. І з чим це було пов'язано? Як президент аргументував? Тому що ви ж не перший, якого він хоче звільнити, з посади голови державної адміністрації. Проблеми з активістами, проблеми з тиском, були зустрічі в нього з антикорупційними активістами кілька днів тому. Як він вам пояснював своє бажання, щоб ви звільнили? Мені не вдавалося ніякі пояснення. Я сказав, що в мене не існує такого бажання. Нічого писати не буде. Олег, дуже дякуємо за вашу. Можна випросити, ні, ніколи. Якщо тут будуть піцентічні сценарії, як говориться, до відео событий, це последня наша встреча з вами, і люди будуть показувати. Дуже дякую. Давай ми з Ласарія визначимо, що таке піцентічний сценарій. Я дуже радий був вас всіх бачити. Дякую. Всього найкращого.